Із 8 гаражів крадіям вдалося зламати лише один. Чи багато з нього поцупили та чи була всередині машина, і досі невідомо. Адже власник не виходить на зв'язок. Щодо інших об'єктів злочину, то з невідомих причин зловмисники свою справу так і не довели до кінця. Однак встигли нанести значної шкоди майну. Для того, щоб зараз попасть в гараж, це потрібно вирізати ось це все замком. Гараж пана Анатолія постраждав найбільше. Ворота понівечені, 3 з 4 замків повністю розламані. Тепер, щоби потрапити всередину власного гаража, йому потрібно замінити ворота. Чоловік упевнений, на місці злочину працювали професіонали, а металеві двері товщиною в 4 міліметри понівечити змогли лише за допомогою спеціальної техніки. Ломом так не виламаєш. Можу показати, продемонструвати, нанести. Несколько ударов большой кувалдой, металл даже на миллиметр не сдвинется. Будет громко. Он на миллиметр не сдвигается. Це великий кувалтай, і я не слабий чоловік. Схожі пошкодження і на інших гаражах. Їхні власники вирішили звернутися в міліцію із колективною заявою. Однак уже на місці злочину правоохоронці пояснили. За цією справою кожен пише заяву окремо. Тож люди спустили справу на гальмах. Бо ж вирішили, у міліції не хочуть починати розслідування. Заяву написав лише Анатолій. Чому-то сказали кожному в окремості. Хоча я щось подумала, що все-таки треба писати колективное. Это не один, не два гаража, а это все-таки очень много. Я очень надеюсь, что результаты будут, хотя особой веры в это нет. После общения с милицией. Особой веры в это нету. Угу. То есть энтузиазма раскрыть это дело и поработать, ну, я не увидел. Нашій знімальній групі в міліції пояснили, сталося непорозуміння. Первинний матеріал не містив складу злочину, тобто збиток не перевищив суму в 100 неоподаткованих мінімумів. Хоча за законом постраждалі все ж мали право подавати колективну заяву. Іншими словами, пояснюють незалежні юристи, в міліції спочатку неуважно віднеслися до заяви. В настоящий момент, пообщавшись уже с заявителем, мы, конечно, примем заявление. О данном факте зафиксируем журналы единого учета. В ходе проведения досудебного расследования уже установим остальных потерпевших, не только лишь один заявитель. Пообщавшись с ними, допросим, проведем все необходимые следственные действия, назначим соответствующие экспертизы и будет принято решение в дальнейшем по данному материалу. Тож 9 канал слідкуватиме за розвитком цієї справи і надалі. Ольга Дабаріна, Сергій Толкач, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.